Новый курс уже в Одессе. Юлия Тимошенко презентовала проект государственных реформ. Новый курс Украины. Это, по сути, предвыборная программа лидера Батьковщины. Документ состоит из 4 частей, которые в сумме дают новые правила функционирования всех сфер государственной и общественной жизни. Перший блок – це нова конституція України. Другий блок – це новий економічний курс. Третій блок – це всі соціальні проблеми, всі взагалі проблеми, з якими стикається в своєму повсякденному житті людина. Це комплекс практично забезпечення нормального життя кожного українця. Туди буде входити і освіта, і охорона здоров'я, і вся система соціального захисту, екологічні проблеми, безпекові проблеми, які стосуються життя людини. Це третій блок. І четвертий блок – це нова стратегія миру. На данный момент Юлия Тимошенко ездит по стране и собирает различные предложения по формированию своего нового курса. Также лидер Батьковщины пообещала, что в случае избрания в президенты первым делом подпишет указ о проведении референдума о новой конституции Украины.